бюджет міста за 10 місяців був виконаний, але він перевиконаний в зв'язку із перевиконанням. Але якщо взяти помісячно, то за жовтий місяць ми його виконали, скажімо так, в ручному режимі для того, щоб виконати цифру. За 11 місяць при плані 14,9 мільйона ми виконали недовиконання становить 1,5 мільйона. Це вже говорить про те, що бюджет не виконується. На грудень місяць у нас дохідна частина складає нашого планового показника 18 мільйонів. Це просто непідйомна цифра, при тому, що ми збирали 12, 13 з половиною. Тобто 18 мільйонів ми ні при якому розкладі цей бюджет не виконуємо. Значить, враховуючи те, що в нас є часткове перевиконання, якби ми говоримо з початку року, тому бюджетна сфера буде закрита, заробітна плата. Ми зверталися до багатьох таких, би сказати, державних службовців, депутатів Верховної Ради щодо зменшення доходної частини бюджету міста, тому що бюджет міста на слідуючий рік передбачається 200 мільйонів. Не при 170 в цьому році, навіть 168. Бо в цьому році, в минулому, на слідуючий рік нам 200 мільйонів орієнтовна цифра доходної частини. Тобто 30 мільйонів гривень десь необхідно взяти додатково. Проаналізувавши з фінансовим управлінням нашу дохідну частину, то ми їздили, зверталися, ми бачимо, що ми не виконуємо. Тому що дуже значна сума коштів нам поступала від підприємств, які будували термінали в аеропорту Бориспіль на Євро-2012. Десь до вересня місяця ці об'єкти були закриті, і сьогодні ми бачимо, що підприємства, які виконували роботи саме на цих об'єктах, нам із 1,5 мільйона гривень, які вони сплачували в місяць, сьогодні поступило там 200 тисяч, тобто дуже різке зменшення. Інше підприємство заплатило взагалі там десь біля 20 тисяч, в фіналі, здається. Тому таких надходжень, про які ми мали в цьому році, вже в слідуючому їх не буде. Тому знову ж ми говоримо про те, що кошти держава планує, але вона планує їх ту дохідну частину, можливо, бездумно. Тому що коли немає доходів, тоді дуже тяжко з видатками. І не буде тих планових цифр, щоб ми могли забезпечити функціонування бюджетної сфери, взагалі життєдіяльності міста.